Генеральне консульство Республіки Польща в Одесі з нагоди головного державного свята Дня Конституції 3 травня 1791 року провело урочистий прийом. Конституція для Польщі стала основою демократичного перетворення в країні, тож відзначають День Конституції завжди особливо. На урочистий прийом було запрошено і наш телеканал. Квіти, музика, подарунки та щирі привітання. Поляки відзначили головне свято Польщі – День Конституції. За традицією, урочистий прийом відбувся в Одесі. Серед гостей – представники влади міста та області, дипломати різних країн, члени польських товариств Одеси, Миколаєва та Херсона. Зустрічає гостей особисто генеральний консул Республіки Польща в Одесі Даріус Шевчик. Урочистий прийом з нагоди Дня Конституції розпочався із гімна України та Польщі. Гості заходу разом підспівували такі схожі рядки. Конституция – это база нашей демократии. Мы, конечно, гордимся тем, что, во-первых, уже это 225-я годовщина, когда была написана Конституция 3 мая 1791 года. Она позволила нам дать основы нашей демократической стране, и эти основы, они сегодня заложены в нашей Конституции. Мы страна права. Мы страна толеранции, мы страна демократичная, и мы этим гордимся. Это дала наша конституция, это сегодняшняя конституция, которая действует в Польше, все эти нам права тоже дает и гарантирует. Перша польська конституція – найстаріша в Європі. Тож в серцях поляків це свято посідає особливе місце, адже воно є символом незалежності країни. Разом із генеральним консулом, усіма працівниками консульства, гостей зустрічає і спілкується з ними дружина Даріуша Шевчика – Ева. З нагоди свята вона побажала усім миру та всього найкращого. Усім полякам в Україні, моїм землякам, жителям півдня України, бажаю всього найкращого. Нехай всі ваші бажання завжди збуваються. Для України співпраця саме із Польщею має велике значення, розповідають гості заходу. Адже досвід, яким ділиться країна-сусід, неоцінений для всієї нашої країни. Не випадково, що Генеральне консульство Республіки Польща розташоване саме в Одесі. А польська діаспора чи не найбільша в області. Вже 23 роки польське місто Лоць є побратимом Одеси. Окрім того, договори про співпрацю підписані із Варшавою та Гданськом. Тож з нагоди свята весь травень у Одесі проходить під назвою «Дні Польщі». Я хочу поблагодарити польський народ за ту підтримку, яку вона нам оказує на міжнародному рівні, і за ту допомогу, яку вона нам оказує і внутрі країни. Поэтому мы являемся добрыми соседями и огромное им еще раз за это спасибо. Я хочу поблагодарить господина Даріуса Шевчика, а также всех сотрудников консульства в городе Одессе с тем, что вы поддерживаете нас, одесситов, в нашем стремлении, на нашем пути в Європейський Союз. Польща – один з найнадійніших партнерів для України, зазначив і представник Міністерства закордонних справ України в Одесі Костянтин Ржепішевський. Роль, яку Польща відіграє в Європейському Союзі, для України визначна. Сьогодні Польща – справжній союзник України. Конституція 3 травня дійсно – це такий, знаєте, знакове для Європи і для світу подія. І ми традиційно, українці, дуже відносимося до цього свята з великою повагою. Ну, по-перше, Польща перша в світі визнала нашу незалежність. Це дуже важливо. Польща з нами встановила дипломатичні відносини. Генеральне консульство Польщі в Одесі, започатковане в 2003 році, дуже плідно працює. Традиційно ми завжди кожного року робимо підсумки. І головне, що вони видають візи нашим громадянам. Знаєте,
відсоток відмов був у нас завжди менше 0,01 або 0,03%. Саме поляки чи не найбільше підтримують українців сьогодні. Радо діляться досвідом. Тож Генеральне консульство в Одесі організовує прес-тури для журналістів Одеської, Миколаївської та Херсонської областей, аби на власні очі побачити, як живуть у Європі. Чимало визначних та корисних проєктів створює із Міністерством закордонних справ Польщі та Генеральним консульством в Одесі і наш телеканал. Завдяки таким прес-турам наші телеглядачі мають змогу бачити не лише історичне, культурне надбання цієї прекрасної країни, а усі переваги Євросоюзу, результати реформи децентралізації, яка вивела країну на новий якісний шлях розвитку. Серед запрошених гостей на прийом і члени польського товариства Херсона «Полонія». Поляки одним із перших оселилися у місті після його заснування і ось вже понад два століття живуть тут, при цьому оберігаючи та не забуваючи свою мову, культуру і традиції. Останні 20 років поляки Херсонщини асоціюються зі словом «Полонія». Члени товариства зазначають, підтримка Генерального консульства надходить дуже велика, тож не випадково, що саме у Херсоні польська мова живе. Завжди нам надають допомогу, а саме головне – це надання нам вчителя польської мови. Ми надіємося ще на дальшу співпрацю. Уже почти 9 років ми працюємо з Генеральним консульством. Наші діти поступають в Польщу, наші діти учать польський язик. Навіть дощова погода не стала на заваді урочистому прийому. Місце заходу у Генеральному консульстві Республіки Польща в Одесі обрали особливе – місцевий будинок вчених. Це історичне місце вабить своєю величчю. Саме тут знімали один із найвідоміших фільмів – «Три мушкетери». Тож гості заходу не лише насолоджувалися приємним спілкуванням, але й прекрасним естетичним виглядом.